Поряд із страшною несподівана новина. На Вінниччині поділи лави партії регіонів. Її покинули головний лікар обласної дитячої лікарні Тетяна Антонець та голова Вінницької обласної ради Сергій Татусяк. До її лав він вступив у 2010-му, до останнього часу обіймав посаду першого заступника голови Вінницької обласної організації партії регіонів. Разом із ними рішення про вихід прийняв Ігор Кревський. Права рука Сергія Татусяка в облраді. У своєму зверненні до жителів Вінниччини Сергій Татусяк рішення пояснив прагненням збереження миру та спокою в області. Для нашого каналу його озвучили в прес-службі обласної ради. Даний крок є демонстрацією того, що можливі мирні шляхи виходу із конфліктної ситуації, яка склалася. Ці заяви були озвучені на Вінницькому Євромайдані, що на площі Театральній. Дана заява – це є виконанням однієї з умов євромайданівців. Разом з тим, в обмін на це, скажімо так, вони обіцяли, що не будуть намагатися захоплювати приміщення обласної ради і дозволять працівникам апарату обласної ради працювати на своїх звичних місцях у спокійному мирному режимі. Зараз облрада не захоплена і ми відкрили доступ до обласної ради всім представникам політичних партій. Навіть тим, яких ми не знаємо, але їхні представники тут знаходяться. Ми забезпечуємо доступ до обласної ради для того, щоб не було ніяких прогоромів, підпалів. Це надбання нашої територіальної громади Вінниччини. Таких будинків у Вінниці немає і, напевно, що не буде такого архітектурного стилю. І погромити це, спалити, воно не варто. Тим більше, якщо це буде...